Вітаю тебе, Галина. Дякую тобі, усім колегам, за, як завжди, цікавий і інформаційно насичений випуск новин. А вже за кілька хвилин до нашої студії завітаємо журналіст Соня Кошкіна. Це буде за декілька хвилин, а зараз до іншої теми. Міський голова Львова Андрій Садовий прогнозує, що частина народних депутатів перейде із парламентської фракції «Самопомочі» до інших політичних сил. Таку думку міський голова Львова озвучив на своїй сторінці Facebook. І наразі наші режисери намагаються зв'язатися з паном Садовим. І саме від нього ми почуємо, чому він вважає, що вже підказують режисери з нами на телефонному зв'язку. Андрій Садовий, вітаємо вас. Дай Боже здоров'я. Отож, ви озвучили таку думку, що частина депутатів можуть покинути фракцію «Самопоміч». У вас є вже певні заяви від тих депутатів, які готові залишити фракцію? Чи це поки що ваші здогадки? Дякую за ваше запитання. В чому справи? На сьогоднішній день ми вже готуємося до наступних парламентських виборів. І ми для себе прийняли внутрішнє рішення, що в нас буде дуже жорсткий відбір спочатку в кандидати, які будуть претендувати на депутатський мандат. І звичайно, що навряд чи всі 26 депутатів зможуть пройти цей відбір, тому сьогодні є певні переживання в колег-депутатів, які шанси в них. А все дуже просто. Буде рейтингове голосування в кожній обласній партійній організації «Самопоміч», і будуть визначати, а хто більш гідний бути депутатом. Буде проставлений власне список. Це буде третина. Ще третину будуть пропонувати громадські організації, різні експертні середовища. І ще третина – це вже будуть власне активісти «Самопомочі», які працюють в різних регіонах. І таким чином ми представимо на осуд громадськості власне тих кандидатів, яких «Самопоміч» буде номінувати на можливість бути депутатами наступної каденції. Тому, звичайно, що ті, хто є депутатами, вони мають певні хвилювання, переживання, тому що статус депутата Верховної Ради – це не є довічний статус. І постійно повинен його виборювати. Тому, власне, оця пропозиція, яка була озвучена, викликала певне занепокоєння серед депутатів. Сьогодні в них складні роздуми. Моя пропозиція для всіх дуже проста – важко працювати. І хто працює, той завжди буде мати результат, в кого «Самопоміч» є в серці, хто сповідує наші лічні принципи, з тими ми готові йти до кінця і надовго. А який відсоток тих депутатів, які наразі є у вашій фракції, може залишитися? Ну, ви знаєте, може один, а хто покине чи хто залишиться? А хто залишиться у відсотковому співвідношенні? Це важко сказати. Ви знаєте, можуть і всі залишитися, якщо вони пройдуть цей складний відбір і будуть мати мужність, щоб, власне, колеги ставили їм оцінки за їхню роботу. Це все залежить. Знаєте, я наперед озвучив нашу чітку позицію, і я буду сприймати з розумінням ситуацію, коли хтось скаже, що він має якісь інші вподобання. Тому що, в принципі, всі, хто пройшов цей шлях, вони достатньо гідно його пройшли, були утиски, були наїзди, але витримали, як говорять, народ не скурвилися. Тому якщо вони захочуть йти в сторону, ну це їхнє право, знаєте, не кожен готовий пройти самопомічовий шлях до кінця, тому що це достатньо складний шлях. Але я все рівно дякую за цю працю, яку вони зробили до сьогоднішнього дня. І ще таке питання. Нещодавно ви заявили, що «Самопоміч» буде самостійно йти до Верховної Ради на найближчих парламентських виборах. Тому це свідчить про те, що об'єднуватися ні з ким ви, по суті, не збираєтесь. Навіть з Анатолієм Гриценком. Дивіться, на сьогоднішній день «Самопоміч» є парламентською партією, яка має потужні самодостатні структури. Ми готові до себе долучати тих, хто буде сповідувати наші принципи. Тому ми є відкриті до дискусії, власне, у тих 30%, які ми лишаємо, це можливість долучатися всім небайдужим. Але на вибори однозначно ми йдемо під, власне, нашою назвою «Самопоміч», тому що наша дорога є достатньо, знаєте, велика, треба її пройти. Ми не збираємося кудись долучатися, бо це було би
неповагою до наших виборців, до тих, хто нас підтримує. Самопоміч forever. Дякуємо вам за включення. Міський голова Львова Андрій Садовий був з нами на телефонному зв'язку. Зазначу, що лідер самопомочі прогнозує, що частина народних депутатів з парламентської фракції самопомочі може перейти до інших політичних сил. І до інших тем. Нардеп від БПП Олег Барна посварився із представником команди Володимира Зеленського Святославом Юрашем. Це сталося у коридорах одного з національних каналів. Після ефіру, який був присвячений другому туру президентських виборів між Олегом Барною та Святославом Юрашем, виникла словесна перепалка. Після Олег Барна схопив Юраша за горло та порвав сорочку. Свій вчинок він пояснив тим, що від представника Зеленського лунали образливі слова щодо української армії. І ще така тема. Вболівальники футбольного клубу «Карпати» розгромили три вагони в потязі «Львів-Запоріжжя». Подія сталася 6 квітня. За повідомленням «Укрзалізниці», винуватцями безладу виявилися 250 пасажирів. Це вболівальники футбольного клубу «Карпати», які сіли в поїзд на станції «Львів». Зазначається, що правоохоронці викликали майже кожну станцію по ходу слідування поїзда, але жоден із представників Нацполіції, які приїжджали на виклики, не вжили заходів для врегулювання ситуації та вгамування хуліганів. Зокрема, у цьому поїзді пасажири, тобто вболівальники, розбили скло у вікнах та тамбурах вагонів, загалом 12 вікон. Викинули з поїзда 21 матрац, 25 подушок, 25 постільних комплектів, одну зимову ковдру та три вогнегасники. «Укрзалізниця» звернулася до МВС із проханням про супровід пасажирських поїздів працівниками поліції або Національної гвардії для забезпечення дотримання громадського порядку. В свою чергу у нас поліції повідомляють, що діяли в рамках своїх повноважень та перевіряють інформацію про завдану футбольними фанатами шкоду залізничникам. На цьому поки що все. З хвилини на хвилину до нашої студії завітає журналіст Соня Кошкіна. Дочекайтеся, буде цікаво.